В 90-річний ювілей актора та режисера Леоніда Бикова у Краматорську відбулася вистава, присвячена відомому земляку. 12 грудня на великій сцені Палацу культури і техніки НКМЗ Народний театр «Бамбук» презентував виставу «Сни про політ», присвячену дню народженню Бикова. Це мій улюблений актер. Во-вторых, это талантливый, необыкновенный человек. В-третьих, все, что можно, я знаю об этом человеке. Я просто в восторге от его ума, от таланта, от порядочности. Мы его очень любим. Я даже ходила, когда он привозил сюда фильм «Бой идут одни старики». Выходили. Мы пришли поддержать нашего друга. Хотим посмотреть, как он выступает. Это уже вторая попытка нашего обращения театра «Бамбук» к образу личности Быкова. Первый спектакль мы поставили 20 лет назад. Я понял, что мы можем сделать спектакль к 90-летию со дня рождения Быкова совместно с нашим Новокраматорским заводом, с ассоциацией молодежи и с исполкомом, с горсоветом, который захотел принять участие в этом проекте. Вистава ґрунтується на 9 снах Леоніда Бикова. Кожен оповідає про окремий етап з життя нашого земляка – дитинство, юність, вибір життєвого шляху та поступовий рух до поставленої мети. У спектаклі приймають участь где-то 70 чоловік. Ролі Бикова в нашому спектаклі виконують два артиста. Маленького Бикова грає Єгор Бутник, а взрослого Бикова грає Артем Позняков. Биков, будучи підлітком, виступає перед пораненими військовими у госпіталі. Далі розповідає родині про бажання бути актором та вступити до театрального інституту. Я считаю, как бы, ну, своим долгом, что ли, поддерживать традиции, которые есть в Краматорске. Жизнь, молодежь должна понимать, что до них жили люди, они творили, они мечтали, они добивались каких-то целей. Мы должны поддерживать эти традиции и напоминать о тех людях, которые создавали славу нашего города. Это то, что должен видеть каждый краматорчанин, который уважает себя, уважает культуру. И каждый должен знать эту часть истории. И для этого мы сегодня выйдем на сцену. Для этого мы сегодня здесь. Більше ніж за годину перед залом, заповненим глядачами, пролітає життя видатного митця. На закінчення звучить монолог, в якому головний герой каже своїй родині, що злетіти в небо йому таки вдалося. А в небо? Злетів? Да, батя, в небо злетів. А після фіналу глядачі тривалий час стоячи плескали усім тим, хто працював над виставою, та не відпускали артистів зі сцени без квітів та слів подяки.